Давайте. Привіт! Редакція у Літньому театрі, що в міському саду, на гала-концерті шкільної ліги сміху. До речі, в цьому році цей проект став всеукраїнським. Тож у фінал потрапили 14 команд з різних міст України, 4 з яких одеські. Разом зі своїми зірковими тренерами вони змагатимуться за звання найкумеднішої команди, а також інші призи фесту. Здається, вже почалось. Ходімо! Итак, Кубок перспективы, под ваши бурные аплодисменты, мы начинаем! Ну что, давайте по старой схеме. Привет! Мой бог, мой бог! Почему мы теряем лучше? Команда школьная? Серьезно? Карти. В школі як взагалі зараз з жартами? Пожартував, вигнали, оцінку погано поставили, чи нормально? Ні. У нас дуже гарна школа, які жарти дуже... Яка школа, ще раз скажіть? 94-та. 94-та школа. Тобто там за жарти, наоборот, поощряють і кажуть, іди до ліги сміху. Не поощряють, ну... У нас спочатку репетитори, школа, всі кружки, а потім КВН по вечорам. Совміщаємо це все. Да, ми совміщаємо. Зараз екзамени починаються, але ми бросати не збираємося. Є у вас тут ролі якісь, хто когось будете грати, там, конкретного персонажа? Зеленського. Там. Ти будеш грати Зеленського? Так. Да. О, директриса. Ні, директор, я не вмію на українській мові дуже добре розмовляти. А ви бачили наших дітей? Я зараз на них дивлюсь. А до раніше бачили? Можливо, бачив, не знаю, не пам'ятаю, у мене погана пам'ять. Діти відіграли 2 сезони в місті Одесі, в місті Суми. В обох містах зайшли в фінал. В Одесі в фіналі практично побіділи, в Суми ми ще до фіналу, просто він буде в кінці 2019 року. Як сьогодні оцінюєте свої шанси? Я очень позитивный человек. Чому саме тут? Чому саме це місце вибрали, щоб репетирувати? Вдохновення просто приходить. Та так приходить, що можна і навіть знепритомніти. Як працювали з тренером? Ну, у вас з тих, хто зараз у журі сидить, правильно? Там, так, ми абсолютно не знаємо. Ну, не спілкувалися вживу. Просто ми приїхали ноунейми. Да, чорна конячка така. Ну, взагалі, ми стараємося обходити щось цікавеньке. Не стандартні якісь КВНівські штучки, а як би Ліга Сміху, уровень. Плануєте далі туди, туди йти? Ви в Лігу в Центральну Лігу Сміху чи одразу президенти, як вам? Ні, ну ми спочатку, ну, типу, цілі ставимо. Не будемо говорити, які. Ви тренер команди? Так, да, я адмін. Я шеф, начальник, як хоч так називаєте. Як ви його називаєте? Дядько. Дядько. Давай, скажи якусь шутку, якийсь жарт, який от вам дуже подобався, а вам сказали, ні, ребят, ну, допомагайте, ну що ж, ви ж команда, давайте, давайте. Можна нам людина, яка придумала цей жарт? Давайте. Будь ласка. Який саме жарт? Ласка. Представьте, як було б круто, якщо б на Новий год вмісто снігу випав я із окна. Нам не вирізали нічого. Жодного жарту не вирізали? Ні одного. Як вам так вдалося? Це наша тайна. Ти не бачив, що посміялася. Не бачив, щоб ви сміялися. Ми стримуємо свої емоції. Стримуєте? Так. Але це ж Ліга сміху, тут треба наоборот звільняти свої емоції, сміятися, якщо смішно. Зняти їх треба на сцені. Привіт! Привіт! Як справи, як враження після першої частини виступу? Слухай, дуже вражаюче. Дуже вражаюче, тому що ти мене питаєш... Непосредственно во время этого концерта. Я тебе еще начал на украинском отвечать. Я вообще в растерянности. Слушай, очень хорошо, смешно. И большое, огромное спасибо, что со всего нашего большого территориального украинского покрытия приехали к нам веселые ребята. Я из Крыма приехал. С Крыма приехали? В Крыму дивляться Лигу Смеху?
Да, я лично смотрю «Лигу смеха». Я из Гурзуфа. Команда мужской формат. Тебе нравится это? Ну, да, мужской формат. В Крыму тоже играют в «Лигу смеха»? Играют в «Лигу смеха». И, ну, как бы она неофициальная, потому что нельзя. Но там идет меньше команд, свои судьи, но идет по системе «Лиги смеха» тоже. Скажите, а как в Крыму жартуют на политические темы? Кого там больше стебуть? Российских политиков, чи украинских, чи всех взагалі? Берут вообще и российских, и украинских политиков. Со всех шутят. Ну, потому что ситуация сложная, как бы это нужно понять. Я просто первый раз веду что-либо в Одессе, поэтому мне тяжело, переживаю перед таким вот залом замечательным. Но я надеюсь, у меня получается. А так, если так между нами, нормально платят? Нормально. Нормально? Не жалуюсь. Так, приблизно. Ну, нормально. Пару раз нормально и еще 2000 нормально. А ми зараз на сцені, тут відбувається конкурс батл. Це конкурс на імпровізацію. Командам задають питання, тобто телефонує телефон, лунає питання, і вони повинні на нього відповісти. Бажано смішно. Ваше таксі під'їхало. Спасибо. Ваше таксі під'їхало. А ваше уїхало. Дівчонки, ваше таксі під'їхало. Ага. Все, там все. Доброго. Смотрите канал. Канал редакція інформаційний проект. Канал, дивіться, це вам. Спасибо. Редакція. Смотрите редакцію. Я буду теж. І я там буду. Друзья, і літній кубок школьної ліги сміха із Одеси відправляється в прекрасний город Суми. Суми – победители літнього кубка! Ура! А це був сюжет від редакції. Ми були на літньому кубку шкільної ліги сміху. Перемогла команда Сум. Вітаємо їх. Вони поїдуть до Затоки відпочивати. А ви дивіться редакцію, ставте нам лайки та підписуйтесь на нас. Пока! Редакція.